2 серпня президент України Володимир Зеленський з робочим візитом відвідав Івано-Франківщину, взяв участь у нараді в аеропорту та офіційно представив новопризначеного голову обласної державної адміністрації Дениса Шмигаля. Зокрема, гарант держави побував і на Калущині, де його зустріли більше 1000 прикарпатців. 2 гелікоптери передавали приїзду президента України, а «Слуга народу» на Калущини прибув у супроводі кортеджу на машині. Глава держави Володимир Зеленський відвідав міст між селами Піло та Довге Калузьке, який був частково зруйнований під час повені в липні 2008 року. У 2008-2012 роках його відновили, але через недостатність коштів не було виконано всі роботи, які передбачались проектно-кошторисною документацією. Тож 27-30 червня 2018 року паводок підмив опори і впали залізобетонні плити. З боку моста була поставлена пішохідна кладка, але і її знесла вода. Тож від травня люди не можуть ні пройти, ні проїхати. Місцевим жителям доводиться долати лишні кілометри, щоб добратися до районного центру. Через це багато незручностей. Президент України Володимир Зеленський вирішив взятися за відновлення моста і вже до нового року відремонтувати, аби лише не завадили погодні умови. Зізнається начальник управління з питань цивільного захисту обласної державної адміністрації Володимир Стебницький. Президент прийняв рішення негайно фінансувати даний об'єкт і негайно приступити до виконання робіт. Термін виконання дуже скупий, це до кінця року, хоча всі розуміють прекрасно, що це залежить від погодних умов. Якщо будуть гарні погодні умови, влада організує роботи і чітко буде виконане завдання і доручення президента. На ремонт моста з резервного фонду державного бюджету планується виділити понад 24 мільйони гривень. Вчора урядовий комітет під головуванням Якубіва Степана прийняли рішення одноголосно виділити області, це на першочергові заходи, 63 мільйони, в тому числі на будівництво цього моста, після експертизи, це більше 24 мільйонів гривень. Поспілкувавшись з місцевими жителями, які прийшли зустрітися з президентом України, глава держави з Калущини відлетів на гелікоптері.